Благодійна фотовиставка «Продаж. Спокій» на підтримку Збройних сил України триває в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Подошняка. Свої роботи для доброї справи надали четверо митців. Кетрін Кіш, Олександр Харківський, Олександр Рокосовик та Володимир Хила. Ми представили 20 світлин, по 5 світлин від кожного фотографа, які мають можливість наші глядачі і відвідувачі заходу придбати. Вартість кожної фотографії починається від 350 гривень. Всі кошти виручені йдуть на рух підтримки закарпатських військових на потреби наших захисників. Для благодійної фотовиставки митці обрали світлини, сюжети яких вписуються в концепцію «Спокій», тобто передають відповідні стани. Глядачі, переглядаючи, можуть не тільки поринути в гармонію, а отримати певного плану антистрес, переглядаючи дані світлини. Спокій передають навіть світлини рідного міста. Світлина відзнята в техніці мультиекспозиції, і задум був в тому, щоб передати атмосферу, затишок, тепло нашого рідного Ужгорода. Центральна частина – пішохідний міст, де дуже багато людей вечорами люблять прогулюватись, відпочивати і насолоджуватись атмосферою центральної частини міста. Кошти з цієї благодійної фотовиставки спрямують і на фронт, і на підтримку ветеранів. Ця презентація стала можливою за сприяння Карпатського фонду та фонду Франції в межах реалізації проєкту «Простір єдності та підтримки», що реалізує наша бібліотека. І для нас, для бібліотекарів, це дуже важливо і дуже близько, адже у багатьох наших колег є близькі родичі, які захищають Україну на фронті, а також вже маємо захисників, які вже тут після поранень на лікуванні. Тому ми, як ніхто, розуміємо, наскільки важливо зараз потрібно підтримувати нашу армію і навіть такими культурними заходами, ініціативами, по крапельки, по донату, і разом тільки так ми зможемо перемогти. Мар'яна Грігаш придбала роботу з котом. Оця фотографія мені сподобалась. Мені подобаються останнім часом коти. А той такий руденький, гарний, такий з білим. Собі завести не можу кота. Не знаю чому, але я хочу мати його на світлині. І це вже другий кіт, до речі, якого я купила, організованою Катрусею виставкою. І тепер в мене буде колекція котів. Чекаю наступну фотовиставку і наступного котика. Фотограф Володимир Хила показує одну з улюблених робіт. Це одна із моїх робіт. Вона відзнята у нас на БАМі при заході сонця. Ми дуже хочемо допомогти нашим військовим. Виставка є благодійною, тому ми дуже раді будемо, якщо ви прийдете, придбаєте світлини і цим допоможете нашим військовим. А Олександр Харківський, сам із Харкова, подав на виставку світлини про часи, за якими дуже ностальгує. Фотографії з 2007-2008 років. Це Одеса, це Куяльницький лиман. Дуже приємні ностальгічні часи, коли, по-перше, ми були ще більш молоді, по-друге, в нас не було всіх цих жахливих подій і проблем сьогодення. Тому, на мою думку, вона саме сьогодні набула додаткових змістів. Це напрямок, умовно зворотній напрямок. І хотілося б насправді сьогодні повернути назад ті щасливі часи, коли ми могли просто подорожувати вільно країною, радіти тому, що в нас є. Доповнила відкриття фотовиставки музичними композиціями солістка гурту Not One Яна Дудаш. Слухай, як дерево пускає коріння всередині. Благодійна фотовиставка діятиме в обласній бібліотеці до 14 червня. Тож можна приходити сюди по спокій, а також по добрі справи, зокрема для наших військових.